по цій обласній базі спеціального медичного постачання. Там, де нас погано сприйняли, я хочу сказати, що Ігор правильно сказав, що справді до нас ніхто не хоче міняти, напевно, цю систему, крім простих людей. І багато ми вже чули, і теж у нас їх хочуть якось дискредитувати з одного боку, з другого боку є питання про те, що коли ми після того приходу на обласну базу медичного постачання, то нам сказали, що нам вже зацікавилося СБУ, чому яке ми мали право туди приходити. Ну, ми приходили справді з своїми обов'язками ознайомитися з кадровим складом, з фінансуванням бюджетним, з бюджетного фонду. Ми нічого поганого поки що ми навіть і не думали робити, поки що ознайомимося з закладами. Є проблема, звичайно, на рахунок того, що не хочуть з нами співпрацювати галузеві, ну не то, що не хочуть співпрацювати, напевно, вони ще не звикли співпрацювати галузеві департаменти. Чому? Тому що ми з Ігорем і Валя так само підтвердить, що ми як студенти БДМУ минулого, ми знаємо, що як важко працевлаштуватися. Зараз почали ходити по медзакладам, ми розуміємо, що в кожному медзакладі є вакансії від 3 до 5 вільних місць для лікарів. Чомусь лікарі, головні лікарі кричать криком «дайте нам людей», а приходиш в департамент і говорить, що посад немає. Є також проблема на рахунок образ на нас, напевно, головних лікарів, так як Ігор зазначив, по декотрих закладах. Хоча правильно сказав, що на рахунок того, що вони займають посади більше 20 років, стан закладу абсолютно не змінювався протягом цих 20 років, напевно, і більше. Ми абсолютно не маємо проти нічого проти самих осіб, які є головними лікарями в цих закладах. Ми навпаки дуже поважаємо досвід цих людей, тому що це люди справді.